Доброго ранку, Україна. Такий вигляд наразі має центр міста. На ранок 31 грудня. Друзі, зараз досить тихо, а в місті. Як думаєте, чому? Нема такої інтенсивності. Вчора наші славетні козаки, і ми в тому числі із своїм розрахунком, цілий день насипали по нехорошим товаришам. Їм було дуже весело. Півночі горіло БК, підпалили. Зараз вони там щось поодиноко намагаються огризатися, але це таке, томарно. Друзі, по обстановці в Бахмуті не хвилюйтеся, все добре. Козаки, у нас майже Новий рік, і хотілося вас привітати. Вурдалак, скажи пару слів українцям. Країна, доброго ранку. Всіх хочу поздравити з наступаючим Новим роком. Всі побратимі, всі, хто боронять нашу країну. Оставайтеся живі, здорові, чистого серця. Нам ще треба багато зробити. Ну, в році кожного від себе бажаю всій Україні міцного, міцного здоров'я. А у мене одне єдине побажання на наступне. Якраз, як то кажуть, було б файно жити без усіх. Друзі, є тверда впевненість, що у 23-му році на нашій землі не буде цієї нечисті. Всі, хто на неї прийшов зі зброєю, або згинуть, або втечуть, якщо зможуть. І це стосується не тільки Бахмута. Донецьк, Луганськ, Крим – це Україна. Була, є і буде. Все, що для цього потрібно, робиться для звільнення нашої землі. Тож, доєднуюсь до козаків, вітаю вас із Новим роком. Бажаю настоящим українцям, щоб у них, в їхніх сім'ях, все було добре. Хохлам, всяким там колаборантам, мінус. Ви не наші, ви не українці. У нас досить є українців настоящих. А ви точно не наші. Як говорив Тарас Григорович Шевченко, ви пам'ятаєте, як казала відьма, буде тобі вражен, так як відьма. Все буде Україна, тримаємо стрій, слава нації.